Привіт усім! 13 листопада відзначається Всесвітній день доброти. Цього дня є чудова нагода зробити гарний вчинок. Для початку можна перестати сварити себе за якісь життєві помилки, а вже потім примножити добро на землі, звернувши увагу на потреби інших людей. Адже в кожному з нас велика сила, і з правими серця ми здатні змінювати світ на краще. У студії Антон Посолов'єв з прогнозом погоди на суботу 13 листопада. Що ж, Україну знову охопить північно-західний вітер. Добре, що він буде слабким – 3-5 метрів на секунду. Дається в знаки надходження більш теплої маси з Балканського півострова та Середземномор'я. Вдень середня температура у порівнянні з минулою добою опуститься лише на один показник і складе плюс 8 градусів. Листопад наче дозволяє нам поступово звикати до холодів. Далі просуватимемося синоптичною мапою поступово. На черзі центр країни. Тут у нічні години стовпчики термометрів коливатимуться від мінус 1 до 0 градусів. По обіді потепліше до плюс 7. У Полтаві та Черкасах сонце рідко з'являтиметься споза хмар. У Кропивницькому сірі кольори зафарбують небо щільними мазками. Південь 13 листопада буде найтеплішим. Середня денна температура – плюс 9 градусів. У Херсоні та Одесі хмаринки іноді вкриватимуть сонечко. У Сімферополі протягом доби небосхил залишатиметься чистим. Щорічно 13 листопада людство відзначає Міжнародний день сліпих. Дату обрали на честь дня народження відомого французького педагога Валентина Гаюї. Саме він вигадав спеціальний шрифт-уніціал, який дав змогу читати і навчатися сліпим людям. Історія Українського товариства сліпих розпочалася в 1933 році. Сьогодні до її 24 обласних організацій входить і Дніпровська. А завдяки масштабній роботі УТОС люди з порушенням зору живуть повноцінно. Цінним життям реалізують свої таланти. Дякуємо товариству за це. У нас вже чекають синоптичні прогнози інших регіонів України. На заході вночі від мінус 1 до 0 градусів. В день 7-8 вище нуля. В Рівному, Львові та Івано-Франківську очікується переважно хмарна погода. Однак за купою справ встигайте ловити і сонячні промінчики. На півночі доба розпочнеться з 0 градусів. По обіді стовпчики термометрів зростуть до 7 з позначкою плюс. В темні години на небі не буде видно ані зірок. На ранок роз'ясниться в Чернігові та Сумах. В Житомирі протягом 24 годин небосхилом сунетиме густа колона хмар. На сході країни нічна температура коливатиметься від мінус 1 до 0 градусів денне, від 7 до 8 з позначкою плюс. В регіонах здебільшого малохмарна погода, проте в деяких містах небо залишатиметься сірим без опадів. На 13 листопада припадає 9-й місячний день, тож місяць продовжує зростати, а от енергетика протягом 24 годин буде важкою. Можливі безпричинні тривоги та страхи. В пошуках істини є шанс обрусти ілюзіями. Але всього цього можна оминути, дотримавшись рекомендацій астрологів. Контролюйте свої емоції і почуття, по можливості не беріться до важливих справ та проведіть день в усамітненні. А ми продовжимо детально розглядати схід країни. На Луганщині вночі стовпчики термометрів покажуть мінус 1, о півдні 6-7 теплих градусів. Хмарність нічних годин в Алчевську не розвіється і по обіді. Нарешті території можливі прояснення. На Донеччині протягом доби температура змінюватиметься в межах від 0 до плюс 8 градусів. Сонечко визиратиме поміж хмар у Слов'янську, Донецьку і Маріуполі, здебільшого будуть у сірих відтінках. На Дніпропетровщині небо також одягне похмурі шати. О півночі очікується мінус 1 градус, о півдні – плюс 7. У Павлограді, Дніпрі та Кривому Розі хмаритиме, проте опадів не прогнозується. Атмосферний тиск у нормі – близько 760 мм ртутного стовпчика. Вітер переважно північно-західний – до 3 метрів на секунду. І зараз ми дізнаємось про погоду у столиці України. У Києві протягом 24 годин без прояснень. Добова температура коливатиметься від 1 до 7 вище нуля, без опадів. Вітер змінних напрямків до 2 метрів на секунду. Це була вся інформація на суботу, 13 листопада. І наостанок згадаємо величного українського письменника та гумориста Остапа Вишню, який народився цього дня у 1889 році. «Писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Ось так згадував свій прихід у професію автор мільйонних тиражів. І ви також не втрачайте почуття гумору та сміливо йдіть за покликом серця. На все добре.